В ближайшие часы состоится визит главы ОБСЕ, министра иностранных дел Швеции Ан Линда и главы МИД Украины Дмитрия Кулеба на Донбасс. Дипломаты посетят зону проведения ООС и ознакомятся с работой специальной мониторинговой миссии ОБСЕ. Накануне Ан Линда подчеркнула приоритетность мирного урегулирования ситуации на Донбассе и поприветствовала сокращение случаев нарушения режима прекращения огня, действующего с 27 июля прошлого года. Під час свого головування в ОБСЄ Швеція і надалі продовжуватиме зусилля щодо врегулювання цього конфлікту, які докладалися вже країнами, які раніше очолювали цю організацію. І одним з наших пріоритетів впродовж наступного року буде захист системи європейської безпеки та підтримка політичного вирішення конфлікту.